Дов знаходиться дуже в правильному місці між двох мостів. Там, ну, гарна розв'язка. Одна вулиця центральна упирається, Адміральська в нього. І артилерійська. Ну, коротше, по всім параметрам в нього дуже великий простір по периметру для паркувальних місць. Це дуже важливе питання в сучасному світі. І ДОВ це не просто будівля, бо багато людей думає досі, що ДОВ це просто це здання з шістю колонами. Ніфіга. За ДОВом є ще величезна територія, де є літній майданчик, арена, де є літній кінотеатр, є літній виставковий простір. В самому ДОВі є, окрім того, що великий зал на першому поверсі, є ще малий зал на другому поверсі, де ми робили виставки. Є ще малий зал на мінус першому поверсі, такий андеграундний. Тобто ДОВ це комплекс з шістьох різних локацій, де одночасно можуть проходити шість різних заходів в літній час або три різні заходи в зимовий час. Зі своєю зоною для буфету, який там був історично. І тому, коли я кажу, маю на увазі громадський простір, теж вивчаючи історію вже новітню, останніх там пару десятків років, округ ДОФу були різні пропозиції, скажімо так, і чутки, що там хтось хотів построїти там бізнес-центр, хтось котеджний городок, хтось щось інше. Моя позиція така, що я б дуже хотів. І люди, які, да, от під час війни в ДОФі все місто майже активно збиралося, і війна показала, що ДОФ це може бути таким центром людської спільноти. І я хотів би, щоб ДОФ залишився цим громадським простором, яким він став під час війни, яким він був до війни, і щоб він не став якимось там получасним осередком для чогось, а став саме громадським простором, щоб люди могли, містяни і гості міста, якісь там офіційні делегації, відвідати це місто і насолоджуватися тим, що має наше місто саме в ДОФі.